Вони залишили свої сім'ї, рідних, свої домівки, одягнули форму і... Перший, другий, третій, четвертий – вогонь. Змінили звичне життя на життя в окопах. Все, аби захистити суверенітет держави та мирне життя громадян України. Снаряд, вогонь. Ми зараз виконували бойове завдання ураження живої сили. Проходимо наші лекції стосовно соціології громадської думки. І я нагадаю, сьогодні взаємовідносини у НАТО, які сформувалися через призму тих форматів, які існують у суб'єктів відносин у самому натовпі. Професор Федір Шандор у воєнкомат пішов з перших днів вторгнення окупантів. Записався у місцевий батальйон тероборони. 8 місяців захищає Україну на Сході. Та після нічного чергування йде не відпочивати, а читати лекції. З першого дня війни він не пропустив жодної пари. Мій обов'язок у мирний час – бути педагогом, викладачем, чим я і займався 27 років. А у воєнний час боронити свою батьківщину і свою сім'ю. Крім того, що він професор, є ще й депутатом обласної ради. Він міг сидіти вдома з сім'єю та пішов боротися за мир в Україні. Сам Федір Шандор каже, воює на двох напрямках. Береже суверенітет України та виховує майбутнє покоління. Я один із тих, хто проповідує, тобто викладає. Неважливо де, в аудиторії чи на фронті. Вважаю своїм обов'язком не зупиняти викладацьку діяльність, тому що освіта – це прогрес. Відсутність прогресу – це війна, в тому числі і російсько-українська у 22-му році. Власне, я воюю, як і інші викладачі, за освічену націю. А це Василь Штевко, житель села Кушниця. Все життя працював на будівництві, останні роки – водієм. Теж, як тільки Орда вдерлася в Україну, пішов у воєнкомат. Подивився, відкрив, війна. Ну і все, що, зібрався, дружина, куди? Їду, мені треба, я не казав, куди. Ну, вона знала, що я, куди я йду. А воєнком мене знав, я приїхав до воєнкома, а воєнком. Ні, Васильович, ви йдіть на телефоні, все на телефоні буде, у вас робота не твориться. І так кожен день, ото він мене відганяв. Майже тиждень оббивав пороги, ходив за військовими, бо прагнув захищати Україну. Йому все відмовляли, але він таки потрапив до складу 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Здавалося б, що тут дивного? Чоловік хоче служити. Молодий, здоровий. Та це тільки на перший погляд. Оці, бачите, отут воно, ця трубка заходить сюди, а тут цей болт, він зажимає це, щоб вона не ходила. Ці протези на ногах отримав ще у 2004 році. Тоді на заробітках на чоловіка напали. Як наслідок, йому ампутували обидві ноги. Та в розпач той не впав. Навчився заново ходити, одружився, має доньку. Дружина розповідає про пана Василя як про справжнього патріота. Каже, коли вирішив іти захищати Україну, не стримувала. Я його не зупиняла, бо я знала, що я його не зупиню. Він все одно зробить так, як він хоче, так, як йому треба. У 2013 році він ночував на Майдані, згодом просився в АТО. У березні цього року його направили на запорізький напрямок. Отримав ключі від «Газелі», працював на фронті водієм. Про те, що немає ніг, каже, і забув. Бо це не головне. Можливо, із побратимів ніхто б і далі не здогадався, якби в нього не зламався шуруп на протезі. Який болт випав, звідки з ноги? Як із ноги? Тут нічого не розуміє. Прийшов, каже, діда, що тебе стало? Я кажу, та вон із протез. Йока, то у тебе протез. Кажу, чого, один, два? Все, зброю забирайте, то кладіть туди. Його, каже, в госпіталі. Це мене в госпіталі привезли, ти теж там в госпіталі. Поранення, несуть мене. Кажу, куди ви мене несете? Я сам іду, лише просто, щоб не випав. Кажу, придержуйте мене. А що це? Та ви без ніг, та ви в протезах. Та як це так? Та так, отак. Нині Василь водій у військовій частині, щоправда, тут, на Закарпатті. Та каже, у будь-яку мить готовий продовжувати боротьбу за перемогу України у гарячих точках. Повернення на фронт чекає і цей боєць, сам чоловік із Донеччини. Та нині в Ужгороді проходить лікування після важкого поранення. В груді кульове, тут в нозі кульове, отут в обох містах осколки, штуки три. Тут осколок, тут осколок, тут осколок,
тут осколок, тут один і ось тут один. Таке. Нахапався. Лікує ногу від осколкового поранення. Його отримав під Бахмутом. Та це далеко не перша серйозна травма солдата. Він військовий з 2014 року. Саме тоді орки окупували його рідне місто – Константинівку. Виступив проти, закинули в підвал, 3 дні катували, потім відпустили. Кажу, збираю речі, сумку, швидко, документи і поїхали звідти. Ще тоді автобуси ходили в Україну через 3 блокпости сепарські. Проїхали в Полтавській області, нас волонтери зустріли, допомогли, дружина з дітьми оселилася в селі, дали хату, все добре. А я пішов у воєнкомат, попав в 6-ту хвилю мобілізації. Призвався, отримав форму, автомат і пішов воювати. Захищати від загарбників рідну Україну. 1,5 роки пробув у гарячих точках у зоні АТО. Сам Сергій – батько 5 дітей. У нього 2 доньки. Вони військові. Старша – старший лейтенант, молодша – сержант. А ще 3 синів. Найстаршому щойно виповнилося 18 років. Після звільнення рідного міста рідні повернулися додому. Сергій же їздив по гарячих точках. 24 лютого був під Маріуполем. Кинули гранату, і я впав. Сознання потеряв. Підійшли, я так зрозумів, взяли мені, потягли. Чую, каже, живий, сука. Відтягнули, ззаді ще один шов, мабуть, мій автомат лежав ззаді, біля мене був. Бо, каже, магазини пусті, каже, стріляв, сука. Підтягли до свого танка, там почали бити. Били добре, толпою, як оце вони вміють робити. Шапка злетіла, а під шапкою козацький чуб був, вуса в мене. І це їх роздратувало ще більше. Бо то я вже одразу нацист, фашист, Бандера і все інше. Попав в полон. Вони і коти. Донецьк, Ростов, Сімферополь, де тільки не возили рашисти наших військових. 45 днів для дружини Сергія тягнулися нескінченно. Щодня молитви, сльози, дзвінки. Я просто знаю, що ці люди робили. Це 45 днів було, це саме, мабуть, найстрашніше, що було. Я дзвонила на гарячу лінію в Київ, СБУ. Я дзвонила кожного дня, як на роботу. Зранку, увечір, побратими з 92-ї бригади скинули відео, що він знаходиться в полоні. У відео на рашистських ресурсах Оксана побачила, що чоловік живий. Їй обіцяли його врятувати. І в одній з хвиль обміну полоненими приїхав і Сергій. Подзвонив. За кілька днів сім'я побачилася. Повернувся з полону, але ненадовго. Бо знову на службу. Нині ж теж не терпить і рветься на роботу, бо ж має заповітну мрію. Досить буде, коли звільнимо всю Україну. Всю. Крим, все. От тоді буде досить. На жаль, чимало з військових так і залишилися у пам'яті своїх рідних. Вони боролися за мир, за світле майбутнє України, її дітей. І герої не вмирають. Вони знають, за що борються, щоб без сирен, вибухів, без смертей. Кожен з них мріє про перемогу, про мир, а ще... Ночі без сну, нам не холодно, шукаю сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо. Щиро віримо, що вже найближчим часом Україна вижене окупантів зі своєї землі. Святкуватиме таку очікувану перемогу та мир. Матері, кохані, діти знову обіймуть своїх, наших героїв сьогодення.